Велодоріжки, концертні зали, навіть лижна траса зі штучним снігом. Таким труханів острів бачать громадські активісти. На презентації запросили і представників київської влади разом із мером Кличком. Гроші активісти не хочуть, адже самі уже знайшли інвесторів. Єдине, чого не вистачає, це прозорих відносин між ними і владою. Смітники, брудні пляжі і триметрові паркани, а за ними ховаються віпівські дачі. Такий вигляд уже не один рік має Труханів острів. Виправити це вирішили громадські активісти. На обговорення загалу винесли план реконструкції острова. За ідеєю, на майже 500 гектарах має з'явитися одна з найбільших зон відпочинку і спорту в Україні. Починаючи від екстрим-парку, да, скейтбордів, вейкбордів, траси там для мотофрістайлу, закінчуючи там водноспортивним стадіоном для висування. Тобто це інфраструктура для киян, це паркова інфраструктура, перш за все. Тобто це ті речі, які не включають в себе якусь застройку острова. Знайшли активісти інвесторів. З державної казни на проект грошей не братимуть. Єдине, що просять у київської влади – забезпечити якісний менеджмент. Від КМДА ми вимагаємо прозорої роботи. Нам треба громадська робоча група і треба фактично єдине вікно, треба конкретні люди, з якими ми можемо співпрацювати, створити чіткі правила роботи, цих правил роботи дотримуватися. Міську владу проект зацікавив, передусім тим, що фінансувати його не потрібно. На місці домовилися створити ініціативну групу, яка облаштовуватиме парк. Зараз я отримав пропозиції від людей бізнесу, які готові вкладувати гроші. Вони не вимагають гроші, вони декларують, ми хочемо зрозумілих, прозорих правил гри. Ці правила я їм гарантую, і в цьому напрямку ми повинні разом співпрацювати. В понеділок вже буде зустріч, перша зустріч ініціативної групи, робочої групи. Щоправда, це вже не перша обіцянка реконструювати Труханів острів. Тут уже не побудували містечко для туристів, яхт-клуб та концертну залу. Перші ж результати роботи щодо нового плану міська влада обіцяє представити вже за півроку. Вікторія Тищук, Євген Кіяшко, ТВАЙ.